Пан Алекс питає: доброго вечора. Підскажіть, будь ласка, є стіна, пінопласт, цегла, саман, пустота, жах, піноблок, буде ванна. Чим заповнити пустоту, чи краще організувати її вентиляцію, як захистити саман? Дякую. Ну, пане Алекс, у вас дуже індивідуальне питання. Друзі, ну, вибачте, це дуже індивідуальне питання. Мені все ж таки треба подивитися фото вашого будинку в ціліком. Бажано з вами обговорити це більш детально. Тому що я боюсь, що отак от тільки по тексту я можу неправильно зрозуміти. Тому я трошки зачеплю всі головні моменти, а ви вже самі вирішите, надав я вам відповідь чи не надав. Значить, саман – це технологія, котра, я її називаю технологією одного покоління. Тобто вона розрахована на 40, 50, там, 70 років. Все. Потім органіка, котра є в складі саману, вона гниє, що призводить до змін об'єму, геометрії будинку, і будинок вже не дуже гарно експлуатується. Все ж таки, людини з возрастом тягне до землі, і будинок саман також тягне до землі. От, тому я й кажу, що це будинок одного покоління. Для того, щоб саман дуже класно працював, вам його треба вентилювати. При тому саман віддає вологу як на вулицю, так і внутрь приміщення. Плюс він повинен прогріватися, тому що саме тепло, котре потрапляє в стінку, підтримує міцність цієї стінки і зменшує процеси гниєння органіки всередині цієї стіни. Зрозуміло? А тепер дивіться, що у вас. Пінопласт. Пара непроникний, цегла, не знаю яка, може бути клінкерна на цементно-піщаному розчині, тобто дуже низька пара проникність, майже, можна сказати, нульова. Ну, кажуть як, через шви, ну, вибачте, якщо шов 120 мм, що там буде проходити, цементний шов. Тобто фасад ви вентиляцію прибрали. З внутрішньої сторони ви пишете піноблок. Що там робить піноблок? Що він там робить? Тобто у вас всередині конструкція, котра тримає дах, дерев'яний каркас всередині тримає дах, ви з внутрішньої сторони відсікли тепло, тобто ваш саман тепер знаходиться в більш холодній зоні, там більше конденсату, а віддати вологу він не може, тому що тут ви збираєтесь покласти плитку, тут у вас цегла. Скільки проживе ваш саман? Скільки? Не можна такого робити, розумієте? Не можна. Тому я й казав, що якщо у вас саман, друзі, не треба з цього приводу якісь комплекси іспитувати. Берете і робите розрахунок. Товщина утеплювача підбирається таким чином, щоб саман потрапляв лише в теплу зону, щоб температура там була 14 градусів, не менше. А це товщина утеплювача 200-250 мм. Розумієте? Наступне. Є чудові глиняні штукатурки, фірма «Глінка». Її власник Сергій багато років присвятив цій темі. Він розробив класні состави штукатурок, шпаклівок, фарб. Немає ніякої проблеми зробити в санвузлі глиняну штукатурку. Я згоден з вами, що ставити ванною душ біля саманної стіни – це стрьомно. Тому, якщо ми подивимось з вами фото красивих глиняних будинків, ми побачимо з вами, що ванна стоїть на відстані від стіни. Зрозуміло? Тобто, якщо у вас дозволяє це був би гарний варіант. Тобто, щоб ви надали можливість саману дихати і віддавати вологу. Покращити вологостійкість можна воском, спеціальними пропітуючими складовими. Тобто тут же треба поспілкуватися з Сергієм, тому що він цьому присвятив своє життя, цим штукатуркам. Йому передасте від мене привіт. Значить, він... Можете навіть коли розрахуєтесь, щоб у вас в думках нічого не було, розрахуєтесь, передасте привіт. Значить... Сергій на мене підписаний, він дивиться, він знає, що я зараз про нього кажу. Тобто це було б найкраще. Якщо це душ, то бажано, щоб кабінка мала повністю закритий
корпус, і бажано знову ж, щоб була якась відстань між душовою кабіною і стінкою, і там був якийсь прибор опалення. Чому? Тому що коли є прибор опалення, він створює рух повітря. Тобто це може бути, наприклад, теплий плінтус, панель опалювання. Це може бути тепла підлога, котру туди ви спеціально запускаєте в цей проміжок труба, щоб вона пройшла чітко ось тут за вашою душовою кабіною і створювала підігрів і підсушувала стінку самана. Розумієте? От, тобто, не треба саман обліцовувати плиткою, тому що саман рухливий, а плитка, вона жорстка. Все. Звісно, ви поклали піноблок, котрому там нема чого робити. І якщо саман буде сідати, пришвидшиться його процес сідання, тому що він буде працювати в важких умовах. Дах, конструкція даху, конструкція перекриття, вони просто почнуть тиснути на ваш піноблок, на вашу плітку, і це почне стріляти, відвалюватися і так далі. Зрозуміло? Так, будь ласка.